Стан не ідеальний, але хороший. Тобто, то, що потрібно поміняти, це мастила, фільтра, ремінь ГРМ, подивитися так, машина більш, сідає, їдь. Автомобіль Volkswagen конфіскований у власника за порушення митних правил України. Тепер транспортний засіб передають благодійні організації, об'єднані війною. Ним буде користуватися учасник бойових дій зі Сваляви. Півроку тому чоловік потрапив у ДТП вдома, двоє діток. Потребу в автівці відчували гостро. У нього двоє дітей, тобто в нього є потреба для щоб мати автомобіль. Це не перший автомобіль. Ми вже отримували. Допомагаємо хлопцям, котрим не потрібні. А ось цей Форд дістанеться благодійному фонду «Допомога учасникам АТО Закарпаття». За автівкою звернулися місяць тому. Процес отримання нескладний. Достатньо написати заяву. За словами Івана Удута, автомобіль суттєво полегшує їхню роботу, адже організація допомагає демобілізованим ветеранам, які мають інвалідність, по всьому Закарпаттю. Потрібно буде нам, наприклад, із Ужгорода добиратися у Тячів на маршрутках, буде можливість транспортом виїхати і надати допомогу нашим побратимам, які її потребують. Це у частині психологічної реабілітації. Ще один легковик отримає благодійний фонд Закарпаття «Земля», а мікроавтобус «Мерседес Спринтер» поїде до Центру медичної реабілітації та санаторного лікування Міністерства оборони України «Одеський». Ініціативу передачі конфіскату на потреби армії, а також волонтерським і благодійним фондам запровадили в 2014 році. Раніше і конфісковані автомобілі, і багато іншого майна просто зникало. І воно ніколи не було предметом контролю громадськості. Кожен такий автомобіль, який отримує чи то дитячий будинок, чи відповідна частина Збройних сил, він принесе користь нашим дітям і нашим військовим. До цього автівки перебували на реалізації, але за ціною, у яку їх оцінили, з аукціону не купили. Тож комісія прийняла рішення передати їх на благодійність. Це є комісія, яка складається з представників митних органів, з представників податкової та органів виконавчої служби, яка приймає рішення щодо безоплатної передачі цього майна. Ця інформація виставляється на сайт з реалізації майна. На протязі місяця приймаються відповідні заявки і, відповідно, комісія засідає, приймає рішення щодо передачі. Всі автомобілі на іноземній реєстрації, але в рамках програми нові власники можуть поставити їх на постійний облік. Однак перепродати їх не можуть.